Мене батько зав клубом був. І оце розказував, скільки тут погибло, скільки тут полягло. Щороку 29 січня пані Ольга приходить до пам'ятника героям Крут із сусіднього села. Дивиться на нинішніх ліцеїстів і згадує їхніх ровесників, які 95 років тому кількома сотнями багнетів пішли в бій проти вдесятеро більшої армії червоного командира Михайла Муравйова. Оце тут полягло 300. Згадати героїв ці викладачі і студенти прибули з Ніжина на лижах. Можливо, хтось побачить перший раз, наступного разу також буде підключатися, відзначити річницю бою під Крутами. Гуртом і не без галасу до пам'ятника сходяться свободівці. Починаються урочистості традиційним молебнем. Потім мітинг. До слова беруться і громадські активісти, і політики. Героїзм крутянців має надихати сьогоднішню молодь, сьогоднішнє покоління в боротьбі за краще завтра. Поки лунають промови, поруч козаки вчать охочих гамселити в тулумбаси. Інші від морозу рятуються в пунктах обігріву – чаєм і козацькою кашею. Пшено, мається сало, мається морква, цибуля, часник. Все це вариться, запарюється. Вона смачно пахне. Смачно. Просять добавки. А от панові Ігорові, щоб зігрітися, й каші не треба. В гонитві за цікавими кадрами не мерзне. Каже, приїжджає на місце битви під Крутами багато років поспіль. І тішиться, людей щороку більшає. Тому що молоді багато, і люди вже інфіковані оцією ідеєю державності, цієї пам'яті. Ми поки в школу ходили, для чого про цього знали. Руховці приїхали з Західної України, і тоді вони об'явили це все. І оце обнаружили, тепер ми споминаємо пам'яті. Нині про битву під Крутами хоч не багато, але знають. І малі, їх розстріляли, і старі. Він ніхто ж не підтримав їх. Їх напали, що? Так як молодих. Постріляли, познущалися і все. Що ми знаємо? Інна Народик, Іван Наконечний, 5 канал.